Вже другий рік поспіль у Мукачеві проходить дитячо-юнацький турнір по міні-футболу «Кубок Святого Миколая» з ініціативи християнської футбольної школи «Синай». В турнірі будуть приймати наймолодші дітки, участь гравці 2013 року народження, тобто їм по 6 років. Ну і менші можуть, 2014 рік. Чим тобі подобається грати в футбол? Бо там треба бігати, забивати у ворота м'яч. Я теж. Ну, твій трошки м'ясі, а я трошки великий. Добре. Чим тобі подобається футбол? Я воротальщик. Дуже цікаво, тому що дітки маленькі і вони тут здобувають свої перші навики в футболі. Цього року ми зробили такий міні-турнір до Дня Святого Миколая. Змагання не міські, а обласні. Тут беруть участь команди з цілого Закарпаття. Будуть 4 команди з Ужгорода, 3 команди, 2 команди із Великої Добрині, одна із Батьова і наша команда «Синай» Мукачево. Перед початком змагань дітки мали змогу добре розім'яти м'язи активними вправами та повеселитися разом з аніматорами. Опісля розпочався перший тур міні-футболу. Буде 20 ігор. 20 ігор команди будуть поділені на 2 групи, по 4 команди в кожній групі зіграють між собою. Потім ті команди, які займуть перше-друге місця, будуть змагатися відповідно за перше і четверте місце, а ті команди, які займуть треті і четверті місця в підсумку в своїх групах, будуть змагатися за п'яті і восьмі місця. Чимало батьків прийшли підтримати своїх дітей. Вони гадають, спорт з дитинства – запорука здорового способу життя в майбутньому. Тут він вчиться працювати в команді, він розвиває моторику, фізичне, вони підтягують, вони завжди займаються фізичними вправами перед початком тренування. І це дуже класно, насправді, тому що моя дитина колись не могла не віджиматися, не підтягуватися, не качати прес. А це зараз у нас кожного ранку не обговорюється навіть. Спочатку зарядка, потім школа. Це дуже круто. А поза грою маленькі учасники поділилися з нами, чи були вони чемними цьогоріч, та що ж їм поставив вдома у чобітки чудотворець. І скажи, чи щось тобі подарував Святий Миколай, чи ти був сукняний хлопчик? Це рюкзак і машинки воєнні. Мені подарував щитки. Щитки подарував. Святий Миколай? Чемний. Чи щось подарував тобі? Да. Що? Папугана. І магніти. Варто зазначити, що ніхто з діток не був обділений подарунками. Святий Миколай приніс приємні сюрпризи всім маленьким футболістам – як переможцям, так і переможеним.